Ну що, все стало на свої місця. Тепер до всіх дійшло, до мене не виключення, чого у нас скільки голуб'ятників. Оце подивився новини з Казахстану про цих птахів з бактеріологічною зброєю, лабораторії у нас і все. Ну що, думаю, можна вже не приховувати. Потрібно видати їхню статутну військову форму нашим голуб'ятникам. Хто там уже підполковник, хто майор, хто капітан оцих пташиних військ. У мене є знайомі, не один, які займаються цим птахівництвом. Все, я тепер про вас знаю. Ті, хто ще жуками займається, ще можуть поки походити в цивільному. Хоча, в принципі, думаю, що з таким прогресом кацапи скоро і за наших жуків візьмуться. Недаром вони колорадські називаються. Так що всі новини з Казахстану, як із дурдому. Кроме того, особый интерес вызвала детальная информация о реализации США на территории Украины проекта по изучению переноса патогенов, мигрирующими между Украиной и Россией, другими соседними странами, дикими птицами.